я не боюся казати правду людям в очі. Це сложно, але я не боюся. Тобто, якщо людина, яка займається уборкою території, і вона дуже справно це все робить, дуже правильно, дуже старательно, без ниття, наприклад, там, або без там, якихось хитрощів, то ми друзі страшезні. Я можу прийти, я розумію, що я такий великий, що для неї дуже важливо, коли я похлопую по плечу, я точно це розумію. Я розумію, що для неї якась маленька проблема – це якась нерозрішима, ту, яку я просто не бачу, і мені дуже хочеться якось там їм допомогти. З точністю, наоборот, можу розказати поганій людині при великій посаді, хто він є. І я не дуже його довго там і терплю, якщо він там не справляється. Право на помилку є, але точно його дуже терпіти довго не буду. От це по-перше, так ми складемо якісь відносини. Внутрі себе я довольний тим, що я зміг отаким чином реалізувати себе. Я точно приложив руку до компанії з точки зору, опять же, тим підприємством, якими я керую. Ми зробили найвеликий завод, скажімо, навіть в Європі, це Ладижин. Я будував його, я розумів і в термінах, і в рамках бюджету, і, опять же, технологічних процесів. Я 20 років директором, і це не просто в компанії, яка розвивається при різних викликах. І як і вся компанія має всякі різні думки, і мене не то, що там терплять, поки я так надіюся, що все в мене правильно виходить. Це і є досягнення.